Komm ihn los! Schnell! Schnell! Слава Україні! Героям слава! Зайняти радіостанцію. Де змога наказу не віддавати німецькій комендатурі. Вивісити український прапор. Виконуй. Наказ, друже, командир. До тюрми. Та йдіть. Волею українського народу! Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів України! Друже козак, командуй перепочинок. Була. Наказ, друже сотнику. Друже командир, там старша масакра. Йди зі мною. Майтор! Майтор! Це якісь наші немці. Українські балакають.